скорее всего, осколки лежать. Дітям лишилось. Це теж сьогодні? Ой, вчора. Так. Шара! Привіт! Но. Залишки від ракети, які прилетіли. Наш прекрасний домик, нашу базу. Ногу підверни. Давай, беріть, напевно, хату нашу. Ніхто не постраждав. Матінко Боже, це ти Миколай. Боже. Це нам крапа. Стали. Пішли. Швидко, пупсе. Вибачте. Ти теж. Ха-ха, гарбузи. Поїхали додому. Там, де не стріляють. Ну, хтось з хлопців, хто ротацію, хто мали ротацію на базі. Вони постійно доглядали за тваринками. Оцих красунь забрали з війни і спробуємо їх доставити на мирну територію. Вони там якось жили. Правда? Десь їх пристроїмо. Туди прилітали снаряди і поруч два будинки геть. Середина спалена, а наш будиночок, скоріш за все, або вночі, або зранку, мабуть, градина прилетіла. Прикро дуже, бо емоційно, і це для нас дуже важко. Цю дерев'яху, так, цю базу в Донецькій області, ми ще заїхали в 17-му році. Це був волонтерський проект, так, і він назначався, щоб лікувати бійців і місцеве населення. На даний момент, кажу, я веду перемовини з власником, щоб відбудувати десь, бо, кажу, ми переможемо, щоб відбудувати його і там створити на майбутнє волонтерський центр.